Цирк задротом. На радио Свобода. У студії Льоха, сам з городня я. Машина, квартира, жонка, сім'я. Откуль заробляю? На Польщу ганяю. А яни до нас зароблять приїжджають. Ну, не істотно, питання ось у чим. Іду до машини, уставляю ключі. Рухавік дрижить, машина летить у гараж. Каб поболей соляри залить. Заливка, конечно, пройшла поспіхово. На межу родненькою, я там як дома. Здорово, хлопці, якраз черга маленькая, ех. Закуплюся уже батарейками і телек возьму, так само лядовню. То буде у мене все просто чудовно. Буде все нават прекрасно. $100 у касу. $100, обломались все мары. Жонка сидит без шубы, перекрыли хаты трубы. $100, обломались все мары. Дитя без памперсов сидить, $100 заплатить. Почав я шукать шляхи обиходу межи. Всю ночь ламав голову у гаражі. І нічого, що на дворе холодний вересень. Вирішив переплить праз Бог у бересті. Дик ось, потиху у розв'яз я пливу. Відомо, не чекав на такое рандеву. У воді напав на мене бобер скотина. Ледве відбився і назад на родиму. Ну, поспробую скористатися я небом. На повітряному шарі лечу все як треба. Раптовні стріли, один, другий, третий. Пошансовало мне, что звалился у смети. Ну, думаю, на заход праз Россию поеду. Межи поміж нами нема тое, что треба. Скопили меня в полон, российцы заразы. Вернулся, праз 3 месяцы рабской працы. Каратей, гудбай, памперсы, гудбай, колбаса. Настал вельми самотный час. Привітання світанок, привітання Атлант. Дякую тебе, Конституции гарант. $100, обломались все мары. Жонка сидит без шубы, перекрыли хаты трубы. $100, обломались все мары. И что уже кажи, не кажи, и знов стою на межи. Такое життя. Сам сидіть, $100 заплатить. Почав я шукать шляхи обиходу межи. Всю ночь ламав голову у гаражі. І нічого, що на дворе холодний вересень. Вирішив переплить праз Бог у бересті. Дик ось, потиху у розв'яз я пливу. Відомо, не чекав на такое рандеву. У воді напав на мене бобер скотина. Ледве відбився і назад на родиму. Ну, поспробую скористатися я небом. На повітряному шарі лечу все як треба. Раптовні стріли, один, другий, третий. Пошансовало мне, что звалился у смети. Ну, думаю, на заход праз Россию поеду. Межи поміж нами нема тое, что треба. Скопили меня в полон, российцы заразы. Вернулся, рухавик дрижить, машина летить у гараж. Каб поболей соляри залить. Заливка, конечно, пройшла поспіхово. На межу родненькою, я там як дома. Здорово, хлопці, якраз черга маленькая, ех. Закуплюся уже батарейками і телек возьму, так само лядовню. То буде у мене все просто чудовно. Буде все нават прекрасно. $100 у касу. $100, обломались все мары. Жонка сидит без шубы, перекрыли хаты трубы. $100, обломались все мары. Дитя без памперсов. Цирк задротом. На радио Свобода. У студії Льоха, сам з городня я. Машина, квартира, жонка, сім'я. Откуль заробляю? На Польщу ганяю. А яни до нас зароблять приїжджають. Ну, не істотно, питання ось у чим. Іду до машини, уставляю ключі.